7.45 в ефірі «Факти» про все найважливіше на цю мить. У студії Юлія Сенек. Один загиблий, четверо поранених. Так минула доба на Донбасі. Збройні формування Російської Федерації 13 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Упродовж доби противник відкривав вогонь із мінометів калібру 120 мм, які за мінськими домовленостями мають зберігатися у районах відведення. Українські захисники втихомирювали противника. За даними розвідки, 20 квітня знищено одного окупанта та щонайменше трьох поранено. Майже 2,5 мільйони людей у світі заразилися коронавірусом. Померли 170 261 пацієнт. Одужали приблизно 647 тисяч. В Італії кількість нових випадків зменшується. Зокрема, в Ломбардії, яка була епіцентром епідемії в країні. А в Неаполі за добу не зареєстрували жодного випадку. Число померлих кілька днів тримається на одному рівні. Сповільнилася епідемія і у Британії. Утім, влада оголосила, що поки не розглядає плану послаблення карантинних заходів. Більше уваги приділяють забезпеченню усім необхідним лікарів, які опікуються хворими COVID-19. Тим часом у США обмеження поступово знімають. У штаті Джорджія із 24 квітня запрацюють театри, спортзали та салони краси. Уперше в історії ціна американської нафти WTI перейшла у мінус. Сьогодні вранці ціна за барель такого палива впала нижче нуля, до мінус 38 доларів. Тобто упродовж торгів подешевшала одразу на 300%. Йдеться про закупівлю з поставкою у травні. Від'ємна ціна означає, що трейдери позбуваються таких контрактів. Однак контракти на червень торгували у плюсі по 22 долари за барель. Тим часом слідом за американською стрімко подешевшала і російська марка «Юралс» до мінус 2 доларів. Дещо впала й ціна марки «Брент» до майже 26 доларів за барель. Американський президент заспокоює, каже, обвал ціни на WTI – явище тимчасове. Думаю, десь через місяць ціни трохи зростуть до 25-28 доларів. Йдеться про ф'ючерси, тож нинішня ситуація – це головним чином просто фінансовий тиск. Україна може скористатися рекордним падінням цін на нафту. Виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив, наша країна має усі можливості для зберігання нафти у час, коли виробники готові доплачувати, щоб енергоносії забирали. Ємності для зберігання нафти є на заводі у Кременчузі. Також в Україні є низка давно зупинених нафтопереробних заводів зі своїми резервуарами. Юрій Вітренко назвав бізнес зі зберігання нафти найбільш прибутковим. Тому Україна не має втрачати шансів використати цю ситуацію, а згодом наповнити сховища і газом. У Туреччині, аби стримати поширення коронавірусу, на 4 дні оголосили комендантську годину. Діятиме вона з 23 по 26 квітня у майже половині провінцій. З 24 квітня по 24 травня мешканці країни, більшість з яких мусульмани, відзначатимуть Рамадан. Влада побоюється, що люди не дотримуватимуться карантину. У Туреччині донині зафіксували майже 100 тисяч випадків заражень COVID-19. Вона на 7-му місці серед країн світу за цим показує. Померли уже 2140 людей. Китайські науковці оголосили про успішне випробування на мишах, щурах і мавпах вакцини від коронавірусу. Вакцину створили на основі зразків рідини з легенів, взятої пацієнтів. Дослідники кажуть, їхній препарат примусив організм піддослідних тварин виробити антитіла, які нейтралізують щонайменше 10 різних штамів коронавірусу. Негативних наслідків введення вакцини не виявлено. Клінічні випробування на добровольцях проведуть уже найближчим часом. Volkswagen розпочинає продажі свого найбільшого легкового автомобіля в лінійці. Новий мінівен Veloran першими зможуть купити у Китаї. Машина понад 5 метрів у довжину. Спереду авто нагадує Touareg. Новий Veloran позиціонується як авто лакшері-класу. Інтер'єр оздоблений преміальними матеріалами. На вибір два варіанти салонів на 6 та 7 пасажирів. Під капотом лише дволітрові бензинові двигуни на 190 та 220 коней з переднім або повним приводом. Перші Veloran-и надійдуть у салони уже до кінця квітня за ціною від 50 тисяч доларів.